історії цього випуску. $2000, аби зам'яти справу. На Уманщині затримали хабарника. Чоловіка було затримано під час передачі коштів. Вітамінна ягода чи джерело нітратів? Як обрати безпечний та смачний кавун? За добро і мир по всій Україні у Черкасах презентували картину миру. Мені приємно, що у нас є такі акції, проводять. Чому письменницька еліта залишилася без даху над головою? Про ці та інші теми докладніше до вашої уваги Черкаська служба новин. Виправданий судом, екс-очільник області, один із найближчих соратників Януковича Сергій Тулуб нещодавно відвідав Черкащину. Про це повідомив колишній віце-спікер Верховної Ради та громадський діяч Микола Томенко. За його словами, Сергій Борисович особисто ознайомився з документами про непідсудність на території України та почеркував зі своїми колишніми колегами в області. Микола Томенко обурюється, що судді виправдали головного регіонала Черкащини. Нагадаємо, нещодавно черкаські суди вирішили не обмежувати право на пересування екс-губернатора та зняли арешт з його земель на Київщині. Ну, це ганьба і для України, і для Черкащини. Той факт, що після всього, що відбулося тоді, в так званій окупованій Донеччиною Черкаської області, Тулуб приїхав тут, почеркував своїми друзями, значить, і сказав, що тепер уже йому не обов'язково в своїй віллі в Іспанії, чи в своєму будинку в Криму, чи в квартирі під Москвою ховатися, а він уже великий начальник і може по Черкащині їздити. Тому біда наших правоохоронних органів полягає в тому, що вони 90% піаром займаються. Письменницька еліта Черкащини залишилася без даху над головою. Рішенням суду обласну організацію Національної спілки письменників України виселяють із приміщення. Понад 15 років талановиті майстри слова працювали у Черкасах за адресою Хрещатик 219. Втім, нині вони змушені шукати собі інший прихисток. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти. У 19 столітті у цій будівлі гостював Тарас Шевченко. За 45 років існування спілка викликала багатьох лауреатів українських та міжнародних літературних премій. Але у 21 столітті письменники виселяють із приміщення через борги. Ці події, що сталися ось, і про які ми говоримо, це наслідок наступу на все українське в Україні. Я ще раз повторюю і те, що я казав в обличчя голові обласної ради. Це винищення українців в Україні. Члени спілки письменників обурені ситуацією. Мабуть, вперше за історію незалежної України письменницьку організацію не просто виганяють на вулицю, а приймають судове рішення. Це мені нагадало до певної міри 30-ті роки минулого століття, коли наших письменників, патріотів репресували, судили, засилали по Сибірах, де вони знаходили останній спочин. Чому я так говорю? Бо інших пояснень щодо виселення спілки письменників Шевченкового краю із цього приміщення просто уявити важко. Така касація, і такий ігнор, і такий потоп. Не тільки ж на нас, а на той пантеон наших провідників духовних, без яких України б не відбулося, без яких і їх би не було. Найбільше, що дивує і вражає, що все це почалося із Шевченкового краю. Це прецедент. Немає в Україні такої ситуації, де виселили би письменників. У попередні роки спілка сплачувала символічну оренду – 1 гривню, але у 2017 році її збільшили до 1100 гривень на місяць. Оскільки організація неприбуткова, така сума є критичною. Нині ж балансоутримувач вимагає виселити майстрів пера. Вони не платять гроші, вони ж підписали договір, що вони таку суму будуть платити, вони згідні були. Але ні копійки не заплатили. Аж після того, коли на суд подали вже матеріали, вже в суді вони видали матеріали, вони тоді погасили цей борг. Ми туди зараз якусь структуру поселимо туди, ми матимемо туди кошти в 10 разів більше, чим зараз не маємо цих коштів. А ось директор обласного департаменту культури переконаний, діяльність спілки є надважливою для Черкас, області та країни.
Нам, як департаменту культури, надзвичайно важливо допомогти у вирішенні проблем цій творчій спілці. На чергову сесію обласної ради буде винесено на розгляд депутатів програму підтримки творчих спілок. Під неї буде виділено фінансування певне, яке і зможе допомогти у вирішенні проблемних питань творчих спілок, зокрема спілки письменників. Управління по експлуатації об'єктів обласної комунальної власності запропонувало спілці перебратися в іншу будівлю – у кімнату, що має в 5 разів меншу площу, а всі масові мистецькі заходи проводити у малій сесійній залі Черкаської обласної ради. Проте голова спілки наголошує – продовжувати діяльність в таких умовах неможливо. Тож де тепер збиратиметься письменницька еліта Шевченкового краю? Питання відкрите. Тетяна Недбайло, Дмитро Горозія, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. У продовження теми до нас в студію завітав Володимир Ткаченко, голова Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України. Вітаю вас у вашій студії. Скажіть, будь ласка, яка ж думка письменників про запропоноване приміщення? Приміщення? Ну, запропоноване було на словах. Ніякого документу не було з цього приводу, ніякого ні листа, щоб там було вказано, що ось приміщення там. А було запропоновано, а біжіть, подивіться. І, до речі, зі мною разом ходив і директор управління комунального майна, ніби якби допомогти. Ми подивилися те приміщення, там кімнатка 15 квадратних метрів. Ми запитали, я запитав, за ціну, ціна, ну, як звичайна, в центрі, за метри скільки, ми, що тут не в змозі самі платити, бо ми не прибуткові, що цих 15 метрів. Тим більше 15 метрів, як же він нас влаштує? Де ж ми будемо там засідати, де ми проводити будемо свої заходи, де ми зустрічати гостей будемо? 15 метрів. Куди ми книжки покладемо? Куди ми журнали? Ну, це абсурд. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які існують шляхи розв'язання проблеми? Та це звернуть більше увагу на письменництво, на культуру. Нас же ж абсолютно це в такому занепаді. Більше повернуться обличчям до культури. Та зрозуміть, що первинна культура, а економіка вторинна. Обласне управління культури пропонує винести на сесію програму підтримки творчих спілок. От як ви вважаєте, чи поліпшить це ситуацію, чи ні? Дай Боже, щоб воно поліпшило. І цю програму зініціювали, якраз зібралися творчі спілки, вибрали собі чільника Поліщука Володимира Трохимовича. І ось пішли до губернатора і своїми ж вимогами, дайте ж нас, подивіться на нас, ми ж творимо. Ми... І от губернатор дав доручення, це було минулого року, те доручення успішно завалили. А ось зараз повернулися знову до цього, і ми свої пропозиції дали. Власне, ті, що я давав минулого року, доповнили ще новими, що б ми хотіли, яку б допомогу ми хотіли. Ми все це написали. Ви казали, що ви доповнили програму своїми побажаннями. Можете їх озвучити нашим глядачам? Можу, можу. Ми хочемо... Це приміщення, ми ж надіємося, що ми там залишимося, ми не здамося, ми не будемо там нам виселятися. Ми будемо домагатися, що, бо то наше приміщення, воно там із 2000 року нами обжито. Нам, ну, як можна звідти йти кудись, шукати десь там, чи не шукати те, що пропонують. Це абсурд. Ми в цьому приміщенні хочемо. У нас працює кабінет молодого автора, щоб цей кабінет, та таки справді кабінет, щоб не прийшов письменник, який ведеться, не взяв папку та пішов додому на кухню дивитися, а щоб він тут з людиною переговорив. А це треба дати, ну, елементарно, ну дайте 15 гривень цій людині за цю роботу. Вони ж працюють так же ж на інших роботах, вони ж це безкоштовно роблять. Потім ми хочемо музей тут створити, у нас всі матеріали є. Ну для цього треба теж, де ще ці гроші, щоб зробити оці всі стенди і так далі. Ми хочемо галерею там зробити, ми хочемо чергового письменника туди посадити, щоб воно відкриті двері були майже цілодобово. Бо ходять люди, я ж написав, ось його треба вислухати цю людину, йому треба допомогти, його зорієнтувати, молодь направити на студію.
людям похилого віку треба розповісти, допомогти, щоб йому приємно було. Приносять ще ті, що війну записані хімічним олівцем. Все це треба зустрічати людей. Ми це все робимо, але це все робимо на пів ставки. Я і на четверть наша працівниця, літконсультант. Як ми можемо тут цілодобово сидіти? Ви розумієте? А в програмі це закладено. І дай Боже, щоб воно було, і ми будемо, ми скільки користі принесемо? Ми теж сподіваємося на позитивне вирішення вашої проблеми, і наші глядачі мають уявлення про неї з нашого сюжету, і завдяки тому, що ви завітали до нас у студію. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем студії сьогодні став Володимир Ткаченко, це голова Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України. А ми продовжимо наш випуск. 2000 доларів, аби зам'яти справу. В Уманському районі затримали чоловіка, який намагався дати хабара працівнику поліції. Зловмисник хотів, аби його знайомого, громадянина Молдови, який перетнув кордон та перебував в Україні нелегально, не притягували до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки. Правоохоронці затримали хабарника в момент передачі грошей. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Під час перевірки було встановлено, що 25-річний громадянин Молдови потрапив та перебував на території України нелегально та був затриманий за вчинення крадіжки. Відносно нього було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка з проникнення» Кримінального кодексу України. Оперативниками внутрішньої безпеки Нацполіції спільно з працівниками Головного управління Національної поліції в Черкаській області та співробітниками Уманської прокуратури чоловіка було затримано під час передачі коштів. Черкаські поліцейські затримали міжрегіональну групу наркодилерів. Ділки налагодили канал постачання та розповсюдження наркотиків з Дніпропетровщини на Черкащину. Завдяки ретельно спланованому плану дій черкаські поліцейські затримали організатора та учасників злочинного угрупування. За місцем проживання підозрюваних проведено обшуки, під час яких виявлено та вилучено 178 ампул з опієм, пластикові та скляні колби, амфетамін та марихуану. Сума наркотичних засобів загалом становить близько 300 тисяч гривень. Крім цього, вилучено банківські картки, на яких знаходилися гроші. За наркопромисел затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі. За даним фактом, слідчим управлінням ГУНП Черкаської області зловмисникам оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень згідно частини 2 статті 307. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів. За добро і мир по всій Україні. Під таким гаслом пройшла мистецько-патріотична акція в Черкасах. На Соборній площі презентували картину миру та провели аукціон з продажу полотен місцевих художників. 10% від зібраних коштів буде передано воїнам АТО, які потребують реабілітації та допомоги. Як мистецтво лікує? Далі в нашому репортажі. Патріотичне мистецтво, що об'єднує націю. Картина миру має рекордний розмір – 4 на 5 метрів. Торік до її створення долучилося майже 10 тисяч дорослих та дітей з усієї України. Серед них і 5 сотень юних черкасців. З нашої області на базі 2 спеціалізованих шкіл – це Черкаська спеціалізована школа номер 20 художньо-естетичного профілю та Шевченківська спеціалізована школа естетичного профілю – була проведена така акція, в якій брали участь понад 500 дітей. Діти долучалися до створення унікального пазлу. 11-річна Аліна також брала участь у створенні незвичайного пазлу. Мені приємно, що у нас є такі акції, проводять, і я хотіла б прийняти в цьому участь, бо я за добро, за мир. Я хочу, щоб у нас в Україні все було добре. І цим я захотіла долучитися до цієї акції. Ініціювала захід громадська організація «Ти не один». Завдяки їй картину миру вже встигли побачити в Запоріжжі, Дніпрі, Миколаєві та Херсоні. Ідеї цієї картини, щоб показати всім людям, що діти прагнуть жити в мирі. Що вони, і з одним з умов було, що обличчя повинні бути усміхнені. Там ви не знайдете ні одного обличчя, яке сумує. Всі обличчя, щоб картина несла позитив, щоб картина була символом миру. Частину виручених коштів від продажу картин передадуть воїнам АТО. До акції долучилися і вихованці черкаських мистецьких шкіл. Ці картини виконані в техніці на
народний живопис, і в яких діти передали мотиви Черкащини. Сьогодні ми взяли участь в цьому заході, щоб підтримати безпосередньо організатора цієї акції. І так як зараз в Україні у нас складний час, ми також передаємо частинку доброти. Я думаю, що в такому випадку люди зближуються до мирного життя, до чогось прекрасного, не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні на сьогоднішній день. Проект триватиме до 24 серпня і фінішує на День Незалежності у прифронтовому місті Покровськ Донецької області. Віталія Ністратенко, Тетяна Недбайло, Микола Назарчук. Черкаська служба новин. Цих чотирилапих вітають щонайменше 4 рази на рік – 1 березня, 18 лютого і 29 жовтня. Сьогодні черкаські моркотуни разом з усім світом також відзначають Всесвітній день кота. Засновано його у 2002 році Міжнародним фондом захисту тварин. Перш за все для того, аби привернути увагу саме до безпритульних вусанів. Грайливий Стіві – незвичайний мешканець кет-кафе. У кошеня недорозвинена задня лапка, втім це єдине, що відрізняє пухнастика від решти, адже він і на трьох може дати фору своїм братам і сестрам. Він досить позитивний котик, він любить гратися і розвивався найшвидше між своїх братиків і сестричок. І дуже приємно, коли люди, які приходять до нас і бачать його, вони досить чуттєво ставляться і переживають про долю таких котиків. Зараз тут проживає 15 котів. Когось взяли із притулку, когось знайшли на вулиці. Для них створено усі умови. Їх люблять, пестять, навіть грають в інтелектуальні ігри. Забавка «Знайди смаколик» – найулюбленіша. У нас вже багато хто навчився так робити, але для них більш важко, коли ми її перевертаємо. Про сьогоднішнє професійне котяче свято Анна знає. Каже, передусім воно потрібне, щоб привернути увагу суспільства до проблеми чотирилапих безхатьків. Багато людей безвідповідально ставиться, наприклад, не стерилізує своїх домашніх котиків, коли в них з'являються малечі. Не обов'язково це котики, це можуть бути і собачки. Вони найчастіше не мають можливості їх ніяк прилаштувати, і тому дуже часто трапляється так, що вони їх просто залишають на вулиці. Присутність кішки в будинку – це запорука затишку і тепла. Котяче моркотіння лікує хвороби, має заспокійливу дію, запевняє Валентина. А ще вусані роблять людину щасливішою. О, це просто комочки щастя. Просто бачиш і все відходить на другий план. Усі проблеми, все забувається. Можна поплакати, пузо волохати. Юлія називає себе котоманом. Каже, якби була можливість, прихистила б усіх вуличних хвостатих. Я дуже люблю котів. У мене вдома 2 коти. І одного я взяла взагалі нещодавно, маленького такого забрала, тому що його хотіли викинути на вулицю. Мені стало так шкода. Навіть з батьками сварилася, але кота забрала, і тепер в мене вдома живе 2 котів. Як і діти, коти люблять бавитись іграшками, тож в цей святковий день вони отримали подарунки, а ще сьогодні на мурчиків чекає подвійна порція ласощів і пестощів. Наталя Майборода, Дмитро Горозія, Черкаська служба новин. Тож сьогодні у нас є ще один привід приділити увагу чотирилапим моркотунам. Далі про спорт Віталія Ністратенко та прогноз погоди. А я прощаюся з вами до завтра. Спортивні події та досягнення в огляді журналістів Черкаської служби новин у студії Віталій Аністратенко. Вітаю вас. Черкаські баскетболісти у таборі збірної України. Гравці черкаських МАБ Олександр Кольченко та Володимир Конів приєдналися до національної команди. Обидва виконавці приїхали до табору на другий збір, а вже вчора відіграли перший матч товариського турніру в Греції. Збірна України поступилася команді Великої Британії 64-76. Олександр Кольченко провів на майданчику 19 хвилин. За цей час захисник здобув 7 очок, зробив 2 підбирання та 1 перехоплення. Володимир Конів участі в матчі не брав. Далі українська команда зіграє у матчі за місце зі збірною Румунії. Їхав сюди без каких-то, з якими-то цілями, чітко поставленими, з чітким розумінням, що тебе ждуть, що ти себе ждеш і взагалі від офіційних ігор.
Многих ребят ты знаешь, с многими где-то в командах ты играл, с некоторыми ребятами только в сборной пересекался, но всех ребят ты хорошо знаешь, в течение сезона ты поддерживаешь с ними отношения, с кем-то больше, с кем-то меньше. И ехал сюда, в принципе, понимал, что меня ждет, и какого-то страха или там боязни этого совершенно нету. Человек, я уже, как сказать, человек не молодой, в плане там не 20 лет, и уже есть какой-то багаж знаний, багаж опыта. Прошли только две недели первые, плюс в Словении потренировались так достаточно тяжело, и первые игры, ну, как бы это не показатели. Плюс не играли лидеры наши, как бы Фисенко не играл, там Лукашов основной разыгрывающий, поэтому я думаю, результат на этих играх была не основная цель. Основная цель была у тренера всех задействовать, посмотреть, так как еще много игроков у нас, все нормально по графику. Мне лично очень нравится в этом году подготовка, все идет по плану, а постепенно, ну, то есть я доволен. Юні черкаські баскетболісти розпочали підготовку до нового сезону. Із серпня вихованці черкаських МАП різних вікових груп працюють у посиленому режимі. Під керівництвом тренерів та фахівців із фізичної підготовки юнаки займаються як на майданчику, так і на піску. На неї з пляжних тренувань баскетболістів завітав Максим Гаптар. Канікули в тренувальному режимі. Юні вихованці черкаських МАП продуктивно проводять літо. Насичений тренувальний збір у червні, далі кілька тижнів відпочинку. А із серпня більшість команд розпочала посилену підготовку до нового сезону. 13-річні баскетболісти працюють практично щодня. Этим летом мы решили сделать больше упор на физподготовку, поскольку в прошлом году немножко в этом плане уступали некоторым командам в чемпионате. Поэтому мы хотели лето продуктивно провести, стать сильнее, быстрее. Это лето – время, когда мы можем хорошо поработать. Ну и, в принципе, иногда они и расслабляются в плане того, что нету школы. Вот. Ну, хорошее время, чтобы дать задел на целый сезон. Тренування чергують як за змістом, так і територіально. На пляжі команда займається фізичною підготовкою. У парку хлопці бігають кроси. Не забувають юнаки працювати на майданчику центрального стадіону. Все, аби відточити навички баскетболу. Більшість хлопців прагнуть покращити свою гру та стати сильнішими, аби наступного сезону продемонструвати якомога кращий результат. Ми розвиваємо командний дух, розвиваємо себе, щоб на сезон стати краще. Розвиваємо виносливість, потім швидкість та й основні, можна сказати, як правила в баскетболі. Хлопці добре попрацювали влітку. Багато хто з команди відвідав кілька баскетбольних таборів. Ми з командою в початку літа поїхали в Одесу, Затока, і у нас були командні збори. Ми тренувалися, грали проти інших команд і потім приїхали на тренування до Черкас. Я протренувався з командою пару тренувань і потім уїхав в Одесу теж в кемп. І там були тренера з Сербії. Нині з тренером займається близько 30 дітей. Це юнаки, котрі вже пограли у чемпіонаті України. Але восени на баскетболістів чекає відбір. До команд клубу потраплять лише кращі гравці. Цього року у чемпіонаті України серед 13-річних юнаків візьме участь дві черкаські команди. Завдання перед хлопцями ставлять максимальні. Все равно будет отбор по 2004 и по 2005 году, потому что некоторые мальчики показывают очень-очень хорошие результаты. Вот, поэтому все будут биться, все бороться, конкуренция очень большая. Вот, поэтому мы в начале лета над этим и сделали акцент, для того, чтобы они понимали, что их ждет впереди. Вот, честно вам скажу, задачи будут стоять максимальные, вот, как и для себя самого, и для ребят, и от руководства клуба, вот, и от Здюшора. У такому режимі команда працюватиме до кінця серпня, а восени юні баскетболісти зайдуть до зали, де розпочнуть планомірну підготовку з м'ячем. Стартує сезон Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у жовтні. Максим Гаптар, Микола Назарчук, ЧСН Спорт. Черкаський Дніпро поступився на виїзді. У четвертому турі першої ліги черкаська команда завітала в гості до селища Петрове, де зустрічалася із Інгульцем. Обидва суперники провели активний матч. Гострі моменти мали як футболісти Дніпра, так і гравці Інгульця. Ще в першому таймі футболісти Інгульця відкрили рахунок, а в другій половині зустрічі збільшили свою перевагу. Обидва м'ячі гравці Інгульця забили з пенальті. Відігратися дніпрян забракло сил, як підсумок 2-0. Це вже третя поспіль поразка черкащан. Наступний матч Дніпро проведе вдома. Завтра о 18:00 черкаський Дніпро прийматиме харківський Геліус.
Це всі новини спорту, а наші журналісти вже готують інформацію для вас на завтра. Дякую, що були з нами. Гарного вечора. Прогноз погоди на 9 серпня. За прогнозом черкаських синоптиків, у середу 9 серпня температура по області вночі від 13 до 18, а в день від 23 до 28 градусів вище нуля. В Черкасах вночі слід очікувати від 13 до 15, а в день від 26 до 28 градусів вище нуля. Мілива хмарність, без істотних опадів, вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби зростатиме, відносна вологість повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, після проходження холодного фронту на Черкасі тимчасово похолодало. Це пов'язано із впливом північного антициклону, який утворився у прохолодному балтійському повітрі. Ще два дні північні вітри утримуватимуть максимальну температуру повітря у нашому краї в межах від 24 до 28, вночі буде до 18 градусів тепла. Лише в останні три дні поточного тижня повернеться спека, опадів до кінця тижня не передбачається.